Одеси та набридло. Представники Нацкорпусу провели радикальну акцію проти незаконної забудови пляжів. Понад 20 молодиків із закритими обличчями вийшли демонтувати будівлю на 13-й станції Великого фонтану. Акція тривала близько 3 хвилин, велася пряма трансляція на сторінку партії у Фейсбуці. За цей час молодики вибили скляні двері та вікна, а також пошкодили стіни, після чого поспішно покинули місце події. После множественных наших обращений в компетентные органы и непосредственно к самому собственнику не последовало никакой реакции. Именно поэтому мы сегодня вернулись сюда, чтобы забрать наши одесские пляжи, которые принадлежат только одесситам и никому другому.